Готуючись до нової можливої атаки на енергетичну систему, Україна виготовить або замовить 100 нових високовольтних трансформаторів на заміну знищених атаками росіян. Більша частина з них зберігається за кордоном. Про це пише видання The Economist. Про підготовку енергетики та енергосистеми до зими говоритимемо далі. Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних досліджень, зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Юрію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного. Доброго ранку. Добрий день. Пане Юрію, якщо оцінювати ту ситуацію, яка є в державі зараз, і ту, яка була на початку жовтня 2022 року, до ось цих масованих атак росіян по українській енергосистемі, як оцінюєте стан енергетичного сектору України зараз? Ні, ну відновити його, якби потужність, яка була збережена стану там на вересень місяць, наприклад, 2022 року, вже з врахуванням тих об'єктів, які фактично, ну ще на той момент, скажімо, вже Запорізька АЕС не працювала також в систему, не видавала електроенергію. Запорізька теплова електростанція, дуже велика для того регіону, такого південно-центрального, чи як правильно сказати, центрального більше. І вона також уже випала. Ну, Луганська ТЕС, там Волигірська ТЕС, в принципі, вони менше, але тобто частина балансу випала, але от вся така потужність була збережена в цілому. Тому, звичайно, зараз і відповідно підстанції не були зруйновані, нічого не було, скажімо, завдано ніякої шкоди такої особливої. Власне, до воєнних дій в першу чергу мова йде. Тобто всередині країни, там от на Західній Україні, наприклад, там Центральній Україні, там Вінницька область, Київська область. Відповідно, скажімо так, ну я би орієнтувався все-таки на цифру там от 70-80%. Тобто та, що Укренерго озвучила, вона плюс-мінус реальна. От у нас якби мінус є. Так, візьмемо середню цифру, да, така 25%. От це те, що ми, скажімо, там не можемо компенсувати жодним чином потужність, в першу чергу, мається на увазі. Це той обсяг електроенергії, який споживач хоче отримати, але він його просто не зможе отримати в силу того, що в нас немає сьогодні, в першу чергу, можливостей по підстанціям. Оте, що ви навіть згадали зараз, там, що трансформатори будуть виготовляти, десь там зберігати. Це все, звичайно, добре, якби побачимо, яка буде реальна ситуація, тому що це далеко не так, знаєте, от, чесно вам скажу, одразу от така ця стаття, яку ви згадали, ну вона смішна в тому плані, що таке враження, що це як пиріжки, знаєте, випекли, поклали, і вони там лежать і чекають. Ніхто не буде без грошей будувати нічого, мається на увазі виготовляти, тобто фактично виробляти сам трансформатор. Більше того, чітко треба розуміти, під який це об'єкт. Тобто ніхто не буде їх робити просто, а давайте зробимо 20 трансформаторів от для цього об'єкту. От зробили, і вони лежать. Тому, ну, я думаю, що це радше така більше, така якби новина, яка не відображає загальний тренд того, що відбувається з енергосистемою України. Тобто є, да, є резерви, є вони накопичені, є всередині країни, тобто ті мінімальні резерви. Частина, скоріше за все, ймовірно, зберігається на складах тих же ж країн сусідніх, тобто там Польща, Прибалтика. Але ми все фактично позабирали звідти, те, що нам можливо, розумієте? Ми БУш не забирали в основному, БУШ у використанні. Тобто нове, там можна по пальцях порахувати, просто скільки ми отримали. Тому я думаю, що цих 30%, ну я би так, 25% я кажу, але 30% – оце та реальна ситуація. І тут вже проблема інша, що економіка дійсно там якось відновлює своє там дихання, да? Тобто ну, бізнес працює, активізувався так-сяк, якби з горем пополам. Йому також потрібна електроенергія, йому також потрібна обсяг пропускної потужності на зиму. Тобто на зиму не піде в сплячку, розумієте, як ведмідь, не буде спати там і нічого не робити. І отут буде виникне проблема, тобто цієї потужності не буде вистачати. А плюс якби холодна зима, яка, ну, яка обов'язково додає навантаження на, ну, на самі підстанції, на лінії електропередач, пропускну потужність, аварійність підвищується, скажімо так. Якщо грубо сказати, аварійність просто підвищується. Навіть не те, що там коли сніги, самий простий варіант, це коли сніги, мокрий сніг обліплює леп, і вони там рвуться, це леп стосується. А самих підстанцій це не стосувалося ніколи, в принципі. Ну, їм якби що мороз, що не мороз, немає значення. Чисто технічна їхня якби можливість видавати електроенергію, ну, в тому проектному там рівні, який там ми, скажімо так, бачимо. І морози додадуть цього, ну, зима мається на увазі. Зима, вона додасть ще десь мінус 10%, це точно. Тобто похолодання, тобто ріст споживання.
Тобто десь приблизно, я би так оцінював, от 40%, 60% ми маємо, 40% у нас немає. Зимуємось. Саме в зимовий період, в холодний період, тому що ми бачимо, там вересень був теплий, от, там частина жовтня така тепла. Да? Тобто все це добре, тому що це економія електроенергії, ресурсу, люди менше включають. Але зараз от будуть включати, вже я вам скажу. Уже готується, в принципі, що ще тиждень часу і піде якби ріст споживання електроенергії вже. Скажіть, і тому будемо вже дивитися. Скажіть, пане Юрію, ви дуже багато зараз фактів навели. Скажіть, де, на вашу думку, можуть бути найбільші труднощі в процесі генерації, розподілу чи транспортування електроенергії взимку? Куди, на вашу думку, найбільшу увагу зараз треба звертати? Ну, дивіться, тут якби все залежить від тієї ситуації, яка буде, ну, раз там пов'язана з можливими там ракетними там чи воєнними ударами, так, там є ці безпілотники. Це раз впирається в цей момент. Ну, якщо їх не буде, то в будь-якому випадку буде відігравати вже роль природа, так, тобто природні температурні режими. І от і в цьому контексті, то, скоріше за все, ну, в нас нічого не помінялося, тому що таки, ми за рік часу не можемо зробити те, що не зробили за попередні 30 років, я вам скажу. Тому що ці слабкі місця, тобто там от, центральний регіон, їх потихеньку підтягували до тої потужності, якої вони потребували. Дивіться, питання було в тому, що просто, наприклад, тут більше економіка починала працювати, споживачі більше використовували енергоємних пристроїв, так, наприклад, там умовних кондиціонерів, там бойлерів, там якісь різні там прилади домашні, там дуже чайник електричний. Так, це правда, да, вони звичайно забирають ресурс, і від цього вже відштовхувалися, щоб необхідно було модернізувати систему. Тобто, київський регіон модернізували, харківський готувався робити там також підстанцію. Ну, вони, скажімо так, не вийшли на цей проект, не встигли вийти. Бо там також промисловість зростала. Вона і так там була велика, і зростала, і розвивалася. Тому от Київ, Харків, між Києвом і Харковом цей регіон також, от Чернігів, Суми, Сумський регіон, Полтава менш, ну, частково. Західний регіон Львівський, він також якби проблемний. Одеський регіон проблемний. Тобто це те, що було ще з Радянського Союзу. Це ті, ну, скажімо так, хвости, які ми отримали з того часу. І не тому, що це хвости, там просто не було чайників електричних. Ну, якщо грубо сказати, розумієте? І не було стільки споживачів. Тобто ви можете взяти людину, якій там 60 років, 70, і запитати, що в неї було вдома там в 1988 році. Тобто в неї не було електричного чайника, мікрохвильової печі, електричного бойлера. Можна список продовжити, розумієте? Все це відіграє роль. Пане Юрію, сьогодні дуже суттєво і важливо. І от, ну, в принципі, Дніпропетровська область, вона може бути дефіцитною і проблемною, може, в принципі, і не бути. Все буде залежати від там же від генеруючих потужностей, від їхніх можливостей. Якщо говорити загалом, от відштовхуючись від тієї цифри, яку ви озвучили на початку, оцінюючи стан енергосистеми в 70%, до чого готуватися українцям взимку, який сценарій є найбільш оптимістичним і який сценарій ви вважаєте можливий найбільш песимістичний? Ну, оптимістичний сценарій – це тепла зима просто і все. Тобто тепла зима, яку часто зараз можна почути. Напевно, люди просто хочуть вірити у краще, і тому кажуть, що є там різні мольфари чи ще хтось розказують, що буде тепла зима. Ну, розумієте? Ну, але дійсно, як варіант, ви кажете, да, тепла зима, цілком ймовірно. Так, я такого не пам'ятаю, дуже рідко навіть от. Я згадую також слова Сахарука, директора, генерального директора ДТЕК. Він також сумнівається в цьому, бо у них є показники по всіх попередніх роках. Вони бачать, що не повторюються так часто теплі зими підряд. То це позитивний варіант. Тоді в нас чекають відключення мінімальні, тобто десь можна їх порівняти з тими відключеннями електроенергії, які у нас були минулого року. Тобто, ну, якщо не врахувати, коли наносились ракетні удари, да, яку там пошкодження було, а коли, наприклад, такий міжракетний період, от називаємо його так. Тобто, коли відновили і система працювала, і відповідно людям відключали десь там 4-6 годин по два рази там на день, да, наприклад. Тобто сумарно десь 8-12 годин не було в людей електроенергії на добу. 8-12 годин на добу. Фактично півдоби, якщо подивитися, дивіться. А якщо буде варіант, нейтрального варіанту я не бачу. Тобто є або оптимістичний варіант тепла зима, або звичайний варіант, тобто реалістичний, да, песимістичний не буде, реалістичний. І він буде передбачати, що відключення можуть бути більшими. Тобто вони можуть зростати там от, ну, мінімально 10 годин на добу і там до 16 годин на добу. Тобто це в умовах періоду морозів, тобто там, коли морози можуть бути, ну, це середня є температура, але ми будемо говорити такою людською мовою, так? Тобто там десь вночі там мінус 10, а в день, наприклад, мінус 5. І вона буде триматись там якийсь період, там тиждень, наприклад, чи два тижні. Тобто це буде впливати. Ключовий фактор. Газ, все впирається в газ, я вам скажу. Тому що газ – це тепло. Тобто навіть якщо електроенергії не буде якийсь час, то потім, коли вона буде появлятися,
люди зможуть. Плюс теплокомуненерго, вони мають генератори, їх забезпечили. Ну, скажімо так, показник по Україні в середньому хороший, тобто 80%. Але це теж, розумієте, там різні генератори є, вони також БУшні часто, вони потребують, ну, скажімо так, обслуговування перманентного, постійного. Це не домашній генератор, там маленький якийсь стоїть, який можна там, там раз на 3 роки, там, наприклад, там щось з ним станеться. Да? А тут, коли де навантаження велике, то це може ставатися і раз на місяць щось, да? І профілактику тим проводити. Чи це закладають місцеві влади, все це гроші? Чи вони мають там спеціалістів, які оперативно зможуть це зробити, тому що ну, буде попит зростати да, на такі послуги цією зимою, як і минулою. Це відкрите питання поки що. Але, в принципі, от, ну, будемо орієнтуватися десь на такі сценарії. Скажіть, як побутовому споживачу і бізнесу можливо підготуватися до життя, до роботи в такий період? Як найкраще це зробити, на вашу думку? Ну, бізнес уже зробив, що вони взяли генератори і поставили, хто газові, хто дизельні великі генератори. Ну, але це також не вирішує ситуацію, тобто, коли це, ну, скажімо так, коли це тривалий період, може не бути електроенергії. Одна справа там 3-4 години, там навіть там 2 рази на день, да, наприклад. Інша справа, коли, одна справа, коли там раз, наприклад, там як було у нас, що, там, грубо кажучи, там, від однієї доби до 3 діб, тоді, коли відключили АЕС всі, да, Укренерго, відключили їх і потім включало потихеньку, поступово. Це також було один раз цього на все. Скільки раз таке може бути цією зимою? Ну, за умов, знову ж таки, якоїсь кризової ситуації, це може повторюватися і 3, 4, 5 разів. Тобто такі відключення. Все залежатиме, я кажу, від ситуації, там, починаючи від ракетних ударів і завершуючи погодними умовами. Тому люди, а людям, звичайно, бізнес, в принципі, хто міг, той вже підготувався. А людям, звичайно, я кажу, вище голови стрибати не треба і не варто, тому що це тільки буде деморалізувати, я вам скажу, і створювати зайву якби паніку, те, що ми бачили в минулому році. Тобто, знову ж таки, ті, хто міг зробити, той зробив уже в минулому році. В цьому році, якби доганяють уже поїзд, сідають в останній вагон ті, хто, наприклад, не встиг купити там собі генератора, а хотів, наприклад, там чи інші прилади. Але от запас води, запас їжі. Запас якоїсь там батареї, як мається на увазі, там ліхтариків, свічка, хоча б там сірники, от такий мінімум. Тобто всі ці речі там для підігріву їжі, це дуже ризиковані речі. Ці газові балони, от у вас газ якраз показують, да, це все дуже ризиковано. І, на жаль, у нас немає культури поводження з ними. Тобто це одиниці люди, які там займалися якимись такими там туристичними, наприклад, напрямком, вони розуміють, як треба це зберігати. В першу чергу зберігати, як, де і що, і як користуватися. Тобто, тому ну, я би не рекомендував це людям робити, але з іншої сторони, можна людей зрозуміти, тобто вони хочуть якби, собі вирішити ці питання і почувати себе комфортно навіть в такій складній ситуації. Зрозуміло. Дякуємо, пане Юрію. Дякуємо, що долучилися до розмови в нашій студії. Це був Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних досліджень.